Ось, звідси убрались. Місяць ночував на вулиці і не міг знайти притулок у Запоріжжі переселенець із Мелітополя В'ячеслав, поки випадково не зустрів земляка Артема. Виявилося, у Мелітополі вони проживали на одній вулиці. Він попросив грошей для того, щоб купити води. Я на нього подивився і вижив, що він неопрятний, в плохому вигляді, і я дав йому гроші, він пішов, купив води, випив зразу. Я підійшов, запитав у нього, звідки ти і чому ти гроші питаєш. Ну, він сказав, що він з Мелітополя, з району Спіщани. В'ячеслав – людина з кримінальним минулим. Був засуджений за крадіжку, торік вийшов із місць позбавлення волі. Каже, тепер, куди б не звернувся, йому всюди відмовляють у допомозі. Ось і Казак Палац, я там ночував на лавочках, там, і кожен день видають просто пищу, я ходив там, питався. Інтересувався насчет жилья, розмовляв, мене там теж там, зареєстрували, там, записали, ну, как, переписали мої дані і все. І потім узнали, що я раніше судимий, і сказали, ну, как, вам не предоставляється нічого. Допомагати взявся Артем разом зі своїм другом, запорізьким журналістом Денисом. Сейчас паспорта нема, а ксерокопії от я знайшов в сумці, ксерокопії паспорта. Хлопці подали заяву на відновлення загублених документів В'ячеслава. Почали шукати для нього житло. Розповідь про мелітопольського безхатченка Денис виклав у соціальних мережах. Відгукнулася знайома, яка зараз проживає за кордоном. Вона сказала, тут є будиночок, є така ділянка, вона занедбана, тут вже років 5 ніхто не живе, нікого не було, все розікрали, але дах є, стіни є, вода є, електрика. Ну і в цьому випадку це був такий рятівний варіант. Тепер Славік проживає у дачному будиночку на березі Дніпра і потроху облаштовується на новому місці. Тут є металевий вагончик, всередині тахта і пара шаф. Нові знайомці купили йому мобільний телефон, принесли речі першої необхідності, а ще на його прохання – сокиру і молоток, аби той прибрав територію. Тут багато деревів повиростало на участку, поки хазяїна не було. Будемо випілювати, будемо приводити в порядок внутрі. Дома і снаружи на участку. Цей випадок викрив дуже серйозну проблему, з якою стикаються вимушені переселенці, каже Денис. Соціальні служби не беруться допомагати тим, хто мав проблеми з законом. Там має бути надана вся інформація, не знаю, карта роздрукована, куди їхати, от точки по місту, як туди дістатися, які кроки має людина зробити, щоб відновити там документи, отримати допомогу, отримати гроші, отримати роботу, отримати житло. Ну, це не на вулиці має відбуватися, з якимись випадковими знайомими. Зараз Славіку необхідна електроплита для приготування їжі, посуд, інші побутові речі. Немає і грошей, адже поки він не може працевлаштуватися, але готовий працювати вже зараз, оскільки вміє робити ремонти і взагалі не цурається будь-якої фізичної роботи. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.